Ви знаєте, дійсно, ми для себе всі усвідомили, що близькосхідного мирного процесу не буде. В принципі, це визнає і Європа, і Сполучені Штати показують підтримку, що вони будуть допомагати Ізраїлю у війні. Але чи діє Ізраїль у рамках законів та звичаїв війни у Газі? Власне, це моє питання, і таке питання ставить видання The Economist, і вони, в свою чергу, посилаються на те, що спірними залишається питання водної та продовольчої блокади сектора Гази, евакуація у поєднанні з облогою і те, що у мережі з'являються відео, коли потрапляють кулі по групам біженців. І все це дійсно ставить питання, а як змушений діяти Ізраїль і як би було більш коректно для того, щоб потім світова спільнота демократична не засудила ці дії. Як вважаєте? Давайте так. Ізраїль з самого початку виходить виключно з політики демонстрації сили. І, в принципі, всі минулі конфлікти, якщо хтось слідкує за війнами з арабських країн або конфліктом з Палестиною, то може, в принципі, переконатися, що Ізраїль завжди використовував тактику несиметричну, да, політиці на терористичних угрупувань чи палестинських збройних угруповань тощо. Тому, в принципі, це слідує історичній певній традиції. Да, потім починається в ООН розслідування, потім починається занепокоєння з боку деяких європейських країн. Колись, наприклад, та ж Франція, вона займала досить критичну позицію щодо поведінки Ізраїля під час там палестинської інтифади. Інші країни висловлювали своє занепокоєння тощо. Але Ізраїль демонстрував завжди підкреслену зосередженість виключно на своїх власних інтересах. Вони знаходяться в і оточені потенційними ворогами. Декілька терористичних угрупувань періодично влаштовували теракти, і теракт 7 жовтня за своїми масштабами, звісно, вразив все ізраїльське суспільство. Тому з точки зору чисто внутрішньополітичної, прем'єру Нетаньяху потрібні сильні принципові дії в сьогоднішньому зверненні до ізраїльської нації. Він підкреслив, що це тільки лише початок. І якщо це тільки лише початок, то можна лише уявити, яким може бути продовження. З іншого боку, варто відзначити, що в деяких випадках це також є елементи певного інформаційного накачування ситуації для того, щоб ізраїльтяни зрозуміли, що нинішня влада, військово-політичне керівництво, в принципі, здатно, ефективно, швидко, оперативно і асиметрично відповідати. Відповідати, щоб уникнути передусім відповідальності за раптовість нападу 7 жовтня, і, по-друге, продемонструвати свою здатність бути владою на території суверенного Ізраїля і якось пригладити чи в суспільній пам'яті оцей страх, який і знак питання, яке виникло в ізраїльському суспільстві після 7 жовтня. Ну, власне, на підтвердження ваших слів, що ще не розпочинали, дійсно, військові оглядачі з Ізраїлю вказують на те, що воїни Цахал поки що займали вигідні позиції, покращували їх для наступу. Сьогодні, нагадаю глядачам, ще працював умовний такий гуманітарний коридор, а з завтрашнього дня жестів доброї волі вже не буде. І, йде мова про те, що дійсно воїни Цахал розпочнуть повномасштабну велику сухопутну операцію по зачищенню сектору Газа. І вже, напевно, після того ми зможемо з вами обговорювати, наскільки це було коректно чи некоректно з точки зору військового права і правил ведення війни. Але зараз, окрім військової складової, хочу з вами переплітати і політичну складову, тому що Беньямін Нетаньяху дорікають, що впродовж останнього року він дуже переймався питаннями судової реформи, переймався питаннями
питаннями юридичного підґрунтя, щоб покращити свої політичні позиції. Ну і фактично прогавив всю цю ситуацію і не помітив, як готувався теракт на 7 жовтня. Як ви вважаєте? Складне питання, насправді, знаючи там, намагаючись аналізувати ізраїльську внутрішню політичну ситуацію, причини ширші, ніж заглибленість дискусії з приводу судової реформи. Зрозуміло, що Нетаньяху – це важковаговик. Він декілька разів був прем'єр-міністром. Він людина амбітна. У нього бажання зберегти свою владу, бажання її посилити, закріпити позиції правлячої партії Лікуд, призвело до того, що багато урядових посад в уряді, в останньому його цьому уряді, зайняли представники коаліційних партнерів Лікуду, праворадикальних, які не зовсім компетентні. Тут більше питань буде не скільки до Нетаньяху, бо ізраїльтяни, в принципі, знають, з ким мають справу. Повірте, і кримінальні справи проти Нетаньяху, і корупційні звинувачення, і згадаються його родину. Хоча, наприклад, молодший син Нетаньяху, він мобілізувався під час цього конфлікту і, в принципі, Бібі, як його називають ізраїльтяни, робить все можливе, щоб виглядати в очах свого суспільства як відданий син ізраїльського народу. Так чи інакше, на ці посади були призначені представники коаліційних партій, малих, і вони не відзначалися високою професійністю. Мова йде, наприклад, про посаду міністра з питань національної безпеки. І, скоріш за все, найбільше питання після умовного завершення якоїсь стадії цього конфлікту залишається питання щодо відставки деяких високопосадовців, які координували оборонне відомство. Тому вони однозначно відбудуться. Тому, можливо, є така думка, що Нетаньяху трошки зацікавлений в розширенні, масштабуванні цього конфлікту і його продовженні. Бо інакше, як тільки, наприклад, умовна фаза гарячого конфлікту стихне, передусім у ізраїльського суспільства будуть жорсткі і серйозні питання і до Цахал, і до Масаду, і до служби, спецслужби, яка займається саме сектором Газа, і, звісно ж, до міністра оборони Галанта і до прем'єр-міністра Нетаньяху. Але якщо ширше дивитися на це питання, то не лише судова реформа призвела до цього. Справа в тому, що останні 7 років Ізраїль перебував в стані дуже серйозного внутрішньополітичних суперечностей. Конфлікт всередині опозиції, конфлікт між опозицією і Лікудом, черга різних виборчих складних кампаній, які призводили до відсутності більшості, або ця більшість мала дуже обмежені можливості страховки в Кнесеті, голосів. І в такому дії, звісно, терористичне групування, вони готувалися, і як багато зараз тепер свідчень, готувалися за підтримки Росії, за політичної координації, можливо, Ірану, хоча, наприклад, американська розвідка схильна зараз не визнавати цей факт, бо вони не хотіли би роздмухування цього конфлікту, його масштабування в межах світового протистояння, бо Америка вступає в чергу політичної складної кампанії. Але, так чи інакше, за останні, наприклад, 12-15 років спокій щодо очікування конфлікту, він зіграв злий жарт з ізраїльським суспільством, можна так сказати, і Нетаньяху був зосереджений саме на оцих внутрішньополітичних, дрібних, вузьких, апаратних, інформаційних питаннях, але аж ніяк не той загрози, яка завжди була в Ізраїлі, завжди, як дамоклов меч, висіла над питаннями безпеки і всіх територій. Пане Олеже, знаєте, нас багато що об'єднує зараз ситуацію Україна-Ізраїль, як ми змушені діяти. Ми колись так само відрізали воду і електроенергію від тимчасово окупованого Криму. Зараз Ізраїль робить це в секторі Гази. Тобто схожість є, але є ще й одна відмінність. Після того, як в Ізраїлі буде перемога, всі ті лідери, які проспали 7 жовтня, вони, напевно, не пройдуть виборчий процес і не отримують більшість.
більшість, а у нас популярність нашого президента і всієї вертикалі військової зараз вона тільки зростає. Але про Україну трішечки пізніше. Я хотів би ще завершити з ООН, як воно буде реагувати на те, що відбувається в Ізраїлі, тому що після нападу на ізраїльські міста Радбез ООН не зміг ухвалити жодного рішення через відсутність одностайності. І зараз всі вказують дійсно про те, що ООН вже не дієва організація, цей альянс не працює. Як на вашу думку, Рамштайн – це нова організація Об'єднаних Націй, яка може бути дієвою і яка може вирішувати питання не лише України, а цих 50 міністрів оборони можуть дійсно займатися безпековими питаннями світу і захищати весь демократичний світ? Ну, Рамштайн – це більше комунікативний майданчик трансмісійного такого типу, де полегшує комунікацію щодо оперативних необхідності, бажань воюючих країн. Тому, в принципі, ну, говорити про ООН серйозно і в якості там солідної міжнародної організації, яка має вагу чи там захищає міжнародне право, як Феміда там з мечем, да, закритими очима, ну, це неможливо. На жаль, чи об'єктивно, я вже декілька разів в ефірі казав, що і замість дискусії щодо реформування, мені здається, треба його перезаснувати. Організація Об'єднаних Націй має бути перезаснована. Щодо Рамштайну, то це ситуація інша, це швидше, більше, знаєте, демонстраційна швидка дія з приводу оперативного забезпечення потреб Збройних сил воюючої України. І коаліція ця зазнала значного просування, да, в пакеті там військової допомоги. Щодо, наприклад, останнього Рамштайну, то я думаю, що особиста присутність президента ще більше скріпила і сцементувала, да, формації коаліції. З іншого боку, Ізраїлю не потрібен такий формат, бо у нього є союзницькі безпекові угоди і договори з Сполученими Штатами Америки, іншими країнами, тому ця країна завжди може покладатися, ну, наприклад, на американську допомогу. Ви знаєте, що американські кораблі вже знаходяться в Східному Середземномор'ї, і сьогодні було повідомлення, що у випадку необхідності може бути задіяна морська піхота Сполучених Штатів Америки щодо, зокрема, там процесу евакуації. Да? Ну, мова йде про те, що це своєрідне стримання того ж Ірану. Ми чому довго говорили про так званий ізраїльський варіант, да, для України? Мова ж якраз йде про цю сталість безпекових зобов'язань. І той факт, що там після Вінницького саміту, Вінницької декларації G7, до якої зараз приєднується багато країн, іде зараз розмова про формування таких безпекових двосторонніх договорів, це певний успіх, прогрес і ну, прообраз в майбутньому, що ці гарантії, безпекові зобов'язання, вони будуть мати тривалий характер і не залежати від електоральних кампаній чи результатів, як ми зараз бачимо в Словаччині, коли формується. В принципі, коаліція, яка виключає військову допомогу Україні. І от завтра вибори в Польщі. Я думаю, що ми також будемо з усією очевидністю і серйозністю дивитись на її результат. Там також є, можливо, будуть ризиковані новини. Ну що ж, ми впродовж цього тижня також обговорюємо дійсно, хто кого як буде підтримувати. Сполучені Штати Америки, це 100% вони будуть зосереджені на тому, щоб допомогти Ізраїлю, але також вони вказують, що невпинні в допомозі Україні. І тут, знаєте, почались маніпуляції зі сторони там оточення Шойгу, де вони вже планують свої нові спецоперації, і кажуть, що поки Захід допомагатиме Ізраїлю, ми швиденько розправимось з Україною. Мовляв, і сезон сприяє, і зброї у нас поки що більше, і сил, і засобів вистачає. А ще в Пушилін теж там розмріявся і розповідає, що Пентагон дочиста використав ізраїльський арсенал для того, щоб забезпечити режим Зеленського, і ніби тепер вже і на складах нічого немає, і саме час брати Україну. Як ви ставитесь до таких тез?
Ну, дивіться, на колективному заході західна аудиторія і СМІ, політики, вони ж також розуміють, що початок там певного конфлікту на Близькому Сході, скажімо так, формує певні ризики військової допомоги для інших частин світу. Тому я не знаю, для кого це посилання Шойгу. Скоріше за все, це для, знову ж таки, для внутрішньої аудиторії, яка має сидіти біля своїх пропагандистських телеканалів і з відкритими челюстями дивитись і знімати лапшу з ушей своїх. Ну, лише для цього. Бо на Заході, наприклад, прекрасно розуміють, що тривалість ізраїльського конфлікту, ну, Ізраїль, скажімо так, антитерористичної війни, яку веде Ізраїль, формує певні безпекові ризики щодо військової допомоги Україні. Тому звідси виникають ідеї, наприклад, поєднати ізраїльський і український пакет військової допомоги фінансової в один вузол. Да? Ідея робоча, і, звісно, це буде вирішуватися вже безпосередньо в комунікації адміністрації Білого Дому та Палати представників і Сенату США. Так само в Україні залишається ще партнерство з європейськими країнами. Зараз Європа вже як рік замислилась на серйозному рівні з приводу оборонної індустрії, так само, як, до речі, і Україна. Масштабування військової кооперації – це і боєприпаси, і нова техніка, і авіація, і зенітно-ракетні комплекси тощо. Тому маховик заведений. Ну, а росіянам, які думають, що Захід слабкий, як ніколи, і можна вийти там в інформаційну аудиторію і ще раз посмикати, похизуватися, чи примхами, да, певним чином створити такі надії примітивні у свого російського суспільства, ну, це лише просто інформаційні забавки, не більше. Але дивіться, ми з вами говоримо про те, що дійсно є коаліція, є 50 країн, які зараз підтримують Україну, є той колективний захід. А що буде на колективному сході? Тому що зараз ми бачимо, Саудівська Аравія відкликає переговори щодо нормалізації відносин з Ізраїлем, а такі країни, як Алжир, Афганістан, Іран, Ірак, Ємен, Катар, Кувейт, вони взагалі говорять про підтримку палестинців і про права на те, щоб у них була своя державність і своя територія, і зараз вказують на те, наскільки агресивно діє Цахал, наскільки агресивним може бути Ізраїль. Все-таки в нас не створюються ось ці два полюси, які просто провокують інші нові спалахи, інші конфлікти і розбурхують ворожнечу в світі. Якщо ми дуже любимо історичну літературу і дуже любимо аналогії з Першою і Другою світовою війною, то да. Начебто створюються такі полюси, начебто створюються вогнища війни, да, там Тайвань-Китай, Близький Схід, Азербайджан-Вірменія, пострадянський простір, звісно ж, Україна-Росія тощо. Але це на перший погляд. Держсекретар Блінкін знаходиться зараз в турне по арабським країнам. Ключова країна – це Саудівська Аравія, це Бахрейн-Катар і це Єгипет. От, для прикладу, арабська країна Єгипет, яка, до речі, брала участь в агресії неодноразово проти Ізраїлю, вона не відкрила кордон сектором Газа. Ну, начебто це ж араби, це споріднена релігія, одна релігія, точніше. Чому так? Те ж саме Саудівська Аравія, ну, вона політично, вони зроблять ту чи іншу заяву на рівні міністерств закордонних справ, там, на рівні демонстрацій палестинського характеру, який активно зараз по всьому Арабському Сході. Але конкретні дії які? Тобто, давайте так, розмежовуємо інтереси країни і розмежовуємо оцю політичну надбудову у вигляді інформаційних заяв, реплік, коментарів тощо. От, наприклад, от щодо Єгипту. Найцікавіше, що... Я вас попрошу, пане Олеже, дуже коротко, бо маємо буквально 30-40 секунд. Це просто дуже цікаво. Нинішній президент не зацікавлений, щоб палестинські араби прийшли на територію Єгипту, бо вони прихильники Хамас. А Хамас – це пов'язані з братами-мусульманами. А це заборонена організація в Єгипті.
І таких прикладів дуже багато. І по Туреччині можна цікаві аналогії провести, і по Лівану, і по Сирії навіть зараз. Тому солідарність, звісно, чисто інформаційна, ідеологічна вона буде. А з іншого боку, я не думаю, що арабські країни зараз будуть надзвичайно готові втручатися в палестинські справи, розуміючи всі ці ризики, які виникають на Близькому Сході. Так, будемо вірити, що дійсно це не ісламський спротив, а це дії просто терористичної організації Хамасу, яку потрібно ліквідувати, і далі ситуація буде змінюватись на краще. Дякую, що допомагали нам у цьому розібратись. Будемо повертатись ще до цієї теми неодноразово. Політехнолог Олег Пастернак був з нами на зв'язку.